Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 432. Тетянка порахувала, що в одному тижні 604 800 секунд. Перевірте, чи правильну відповідь отримала Тетянка. І так, давайте пригадаємо. Скільки в одному тижні днів? Один тиждень. Це 7 днів. А в одному дні ми знаємо 24 години. В одній годині ми маємо 60 хвилин. А в одній хвилині маємо 60 секунд. Отже, щоб нам дізнатися, скільки секунд в одному тижні, треба помножити всі наші величини. Тобто 7 помножити на 24, помножити на 60 і на 60. Таким чином ми дізнаємося, скільки в одному тижні секунд. 7 помножене на 24 – це буде 168. І 60 на 60 помножене – отримаємо 3600. Дорівнюємо. Далі будемо множити у стовпчик. 168 помножене на 3600. За правилами нулі я пишу окремо, щоб потім їх знести і не множити на них. І так, 6 помножене на 8 – 48. 4 помічаю. 6 помножене на 6 – 36 і 4 – 40. 0 пишу, 4 помітила. 1 на 6 – 6 плюс 4 – це буде 10. Додати. 3 на 8 – 24. 4 пишу, 2 помітили. 3 на 6 – 18 плюс 2 – 20. 0 пишу, 2 помітила. 1 на 3 – 3 і плюс 2 дорівнює 5. Тепер додаємо. Ми зносимо 2 наші нулі, не забуваємо. 8, 4, 0 і 6. І так ми отримали відповідь 604 800 секунд. Отже, Тетянка порахувала правильно. Відповідь – так, правильно. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!